Прихильникам української історії та кіно. 25 серпня у Дніпрі покажуть кінострічку «Довбуш» про карпатського героя Месника і ватажка опришків. Більше поговоримо з Євгеном Хорошиловим, начальником управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Вітаю вас. Добрий день. Отже, «Довбуш» у Дніпрі, ніяких спойлерів, не будемо розповідати, про що саме фільм, бо принаймні ті, хто цікавиться історією, знає, про що буде ця кінострічка. Запитаю вас, хто везе до нас у Дніпро цю кінострічку? Дійсно, останнім часом якомога більше потрібно, враховуючи ситуацію, робити заходів, які гуртують українців, які певним чином працюють з націонал-патріотичним вихованням. І ця стрічка якомога до часу, якщо можна так сказати. І дійсно вона вся пропитана отаким от гуртуванням, національним колоритом. І везе його до нас, безумовно, безпосередньо виробник. Це один із найвідоміших українських продакшенів «Пронтофільм», який зняв фільм «Довбуш». Де у Дніпрі покажуть цю кінострічку? Взагалі і в Дніпрі, і в Україні з 24 серпня стартує широкомасштабний показ. Це практично всі відомі мережі кінотеатрів, які функціонують і в Дніпрі, і в Україні. 25 числа в одному з кінотеатрів міста організатори планують такий розширений показ за участю головного режисера фільму Олеся Саніна та акторської групи. Тобто буде у глядачів змога не тільки переглянути це кіно, а поспілкуватися з безпосередніми дійовими особами, яких вони побачать на екрані, і тією групою, яка була ідеологами створення цього. Тобто можна буде поспілкуватися, так, да, в перерві? Так, да, так. Да. Що відомо про акторський склад? Бо я бачив, що там є відомі українські діячі і футболісти навіть. Так, я хочу сказати, що дуже багато сил було витрачено при підготовці цього фільму. Його закінчили знімати минулого року. Певні події дійсно вплинули на підготовку, тож я хочу, щоб це залишилось певним сюрпризом. Запрошую всіх до кінотеатру, і ви дійсно побачите, що ви не марнували час і отримаєте справжнє задоволення. Письменників, героїв минулого вистачає на Дніпропетровщині. До чого питаю, чи можна мріяти про цей момент, коли щось подібне, якусь подібну стрічку знімуть і на Дніпропетровщині? Бо і на Дніпропетровщині вистачає своїх героїв. Так, ми розуміємо, що постійно триває процес героїзації тих людей, які займалися і тут відповідними справами, які боролись за незалежність, які виборювали ту національну ідентичність Дніпровського краю. Ми знаємо, що є вже певні стрічки, які знімалися в Дніпрі про Данила Сахненка і про Дмитра Яворницького. І Олександр Поль був автором певних таких напрацювань, кінонапрацювань. Але дійсно той рівень, який нам пропонують наші колеги з «Пронтофільм», він дійсно заслуговує уваги. Я маю надію, що найближчим часом і подібні історії, кіноісторії з'являться і будуть відзняті у Дніпрі, і ми хочемо сказати, що ми над цим певним чином вже працюємо. Дуже дякую вам. З нами був Євген Хорошилов, очільник управління культури Департаменту гуманітарної політики міськради. Говорили про прем'єру фільму «Довбуш», яка відбудеться у Дніпрі 25 серпня.